Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Гвардійський ракетний фрегат «Допитливий» намагався в 6 вечора обстріляти Україну. Проте не так сталося, як гадалось. «Допитливий» тільки вийшов з ремонтної бухти, приєднався до групи кораблів та здійснив пуск. Під час такого пуску стався вибух в пусковій установці. Корабель загорівся, телеграм-канал «Морський вовк» зазначає, що встрій він стане не скоро, загинуло понад 15 моряків. Операція «Помста» почалась. Загиблі в Харкові та Києві. Ми вас пам'ятаємо. Кожен винен буде покараний або кармою, або ЗСУ. Зазначимо, удари по портах тимчасово окупованому Криму змусили Росію передислокувати свої кораблі Чорноморського флоту подалі від небезпеки. Про це пише Bloomberg. Жоден кримський порт більше не є безпечним для російських військових кораблів. Україна фактично вигнала флот з Криму, сказав директор Центру аналізу стратегії технологій в Москві Руслан Пухов. Зазначається, що загалом Росія втратила щонайменше 20 суден, включаючи військові кораблі, підводний човен і десантний катер, спочатку повномасштабного вторгнення. Видання припускає, що атаки посилили тиск на російську оборону на півострові, проте вони, ймовірно, матимуть обмежений вплив на розвиток бойових дій. Росія не коментувала місце знаходження свого Чорноморського флоту, хоча супутникові знімки показали, що судна, ймовірно, перемістилися з Севастополя після удару по штабу. Йдеться у повідомленні. Там також додали, що після атаки по Новочеркаську російський флот тепер, по суті, покладається на Новоросійськ. Що відомо про знищення Новочеркаська? Вночі 26 грудня жителі Феодосії в окупованому росіянами Криму повідомляли про гучні вибухи над містом. Згодом очільник повітряних сил ЗСУ Микола Олещук підтвердив інформацію про знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ». Також у повітряних силах повідомили, що великий десантний корабель «Новочеркаськ» атакували крилатими ракетами з тактичної авіації близько 2:30. УПС відзвітували про нього як про знищений. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в етері телемарафону поінформувала, що велика детонація була спричинена не просто пальним або боєкомплектом самого корабля, а ймовірно вантажем, який перебував на борту. Натомість видання «Крим Ралії» повідомило, що два російські воєнні кораблі залишили бухту Феодосії через кілька годин після того, як українські військові завдали удару по порту і десантному кораблю «Новочеркаськ». Росіяни відправили до Феодосії велику групу оперативників із метою розслідування знищення десантного корабля «Новочеркаськ», пише АТЕШ. Пізніше журналісти помітили велику колону вантажівок-зерновозів на феодосійській об'їзній дорозі. Після атаки ЗСУ на порт Феодосії вона рухалася у напрямку Керчі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!